купили такий букетик. Сьогодні в нашої Світланки день народження. Так, ідемо до Світіка. Будемо її вітати. І у нас сьогодні в планах піти з нею на шопінг. І подарунок їй робимо. Так що, не знаю, буде можливість, я вам покажу цей процес. Це залежить від нас, від Світлани, чи захоче вона, чи ні. Ну, я думаю, що може щось тобі покажемо. Так, Світік з пакетами. Покажи пакетики свої. Тут в мене ще один пакет. І ось тут пакети. Ну, трохи набрали. Правда, Світік? Так. Йдемо ще купимо. Ми сьогодні туфельки придивилися, йдемо ще за туфельками. Ми з Ірочком в Скадовську. Ні, на Лазурному. Та на Лазурному їхали по роботі і заїхали на один день на море. Заїхали по Скадовське, подивилися на цей жахливий пляж. Там жахливий пляж, правда? Дуже багато медуз. Ну, я не боюсь медуз, мені дуже не сподобалося захід з бетону. Великий. Брудний пляж був такий от. І бетон. Піску не було, була така, як люка з ракушкою. Ось так, гарний пісочок. Зробили 30 кілометрів лишніх, але гарний пляж, білий пісок, ну і море. Захід вже з піска. І загораємо. Чи носять ці травми? Я думаю, так нічого не там. Вітер не маєш? Земля зробочку. Так. Носить тут таку тараночку, взяли бички і, як називається, забула? Камбала. Камбалу. До пивка. А, люблю я наше українське море за рахунок тих, що носять креветочка. Трубочки зі згущенки, пахлава медова. Покажу вам ще море, пляж, людей достатньо. Там, але прикольно, там пиво наливають, там наливають, там наливають. У інклюзі? У інклюзі. Ціни пиво дешеве, 20 гривень, 22-25. У інклюзі за ваші гроші. Так, на один день вибитися, я рахую, дуже круто, ні? Позагорати. Чапурі по-алжирськи, правильно я кажу? Це ми в Лазурному сидимо в кафешці на пляжі. І будемо пробувати хачапурі. Ой, тут прекрасний шум. Море в нас. Кумбрію власні подають. Ще нам принесли такі салатики овочеві. І дуже смачне та хачапурі з сиром. Просто бомба. І жовточкою. Короче, зараз трошечки захмарилось, правда? Але цілий день під сонцем. Ну, ми навіть не під сонцем, ми сидимо цілий день під парасольки. І добре, чи так під загорів. Там море. Пляжик в 5 годині вечора. Ну, нормально. Є дуже багато людей, правда? До речі, ми обідали ось там. Такий ресторанчик називається Яхт Клуб. Дуже смачно і ціни адекватні. Чек на двох, там щось 200 ще гривень. Оце великий хачапурі, 80 гривень, дуже смачний. Медуз багато, до речі. Дуже багато медуз, хто боїться, говорить, що є. Мені на них все одно. Море тут, трошки є водорослі. Вже лежаки збирають хлопці, де-не-де.
До речі, як ви відноситесь до таких лежаків? Я, наприклад, пластмасові не люблю, на них дуже твердо. Мені тоді вже краще на ковричку. Але якщо є матрас, тоді подобається. Взагалі мені дуже подобається таких у нас вдома. Сіточки. Сіточка, правда? А тут всі іменно пластмасові. До речі, лежак коштує 70 гривень, кому цікаво, на лазурному. Це за цілий день. Там можна півдня брати, можна цілий день. Але знову ж, вони без матрасів. Просто такі пластмасові. Так, вечірнє море зараз вам покажу. Зараз ми трошки поміняли локацію. Ми були ось там, а перейшли ближче до цього бару-ресторанчику. Будемо там зараз вечеряти з Юрчиком. Тут теж ця сторона мені найбільше подобається. Паркан гарніший, ніж на там тій стороні. Ну, чесно я вам скажу, ми транзитом, ми так на один день. Ночувати ми тут не будемо. Але так, по цінам, по пляжам взагалі дуже лояльні, класні ціни. Так що, можна їхати відпочивати. Так, зараз вечір. З Юрчиком зараз підемо вечеряти, але хочу вам показати, як в'язати таку чалму на голову. Дуже класно, зручно. І виглядає модно. Це ви берете такі, знаєте, хустинки на пляжах продають. Ось такі, любий колір можна взяти. Але, ну, щоб не маленька була. Така, щоб вам на голову влазила. І зав'язуємо її ось так. Наперед, так якби. Прикольна така панамочка виходить. Штуки ховаємо всередину, отак, під оці вовити. І виходить така чалма, і ось ту штучку теж. Буде заховувати собі красиво. Так, чекайте, мені прикольніше виходить, коли не на камеру. Можна чуть-чуть послабити, тоді вона буде довша. О, мені так довше найбільш подобається. І все, її отак. От сюди. Все, і виходить така на голову чалма пляжна. Виглядає гарно. У мене є фотки в інстаграмі. Переходьте, дивіться. Виглядає круто. Купила, до речі, з новинок такий льняний піджак в Зарі. Дуже класний. Там на фоці зараз встану, щоб ви бачили, який в повний ріст він. Розпродаж був, ми купили мені і Світлані, коли ходили в світі за покупками. От, ми тоді і ще собі купили такий самий. І ізначально ціна його. Спочатку він коштував 1700, а я на розпродажі його взяла за 699. Виглядає гарно, так що... Надіюсь, мене не заблокує. Тому що музика грає, можуть мені заблокувати, так що я можу ставити, тоді буде без звуку. Все. Ми вечеряємо. Море. А в мене тут рибка по-гречні. Така страва. Латешка і смак подорожі. Подух, сосиска. Так, друзі, пошила ось таку красуню. Це на замовлення, і вона йде як з шапочкою, так можна і хустиночку. Зараз я зв'яжу хустиночку і покажу, як з хустиночкою. Це брали для дівчинки.
хотіли, щоб можна було шапочку знімати. От вони йдуть трошечки дорожчі, ніж звичайні, тому що там волосочка йде. Ось так от. Зараз я розчешу. Без шапочки. І зараз я одягну хустиночку і покажу вам, як воно буде з хустиночкою. Ну, класно. Так що дівчинка зможе собі обирати. Або так розчесувати і міняти. З волосочком буде бавитися собі. Ось таке класно. Так, і ось так з хусточкою. Теж дуже класно. Мені дуже подобається як з хустинкою, так і шапочкою. Це вже на вибір. Бо можна робити просто з хустиночкою. Можна просто з шапочкою, щоб вона пришивається. Тоді йде трошки дешевша версія, що менше волосся. Тут багато волосся, так що можна окремо шапочку замовляти і можна собі міксувати. Раз то, раз то. Ось така красуня. Все, зараз буду відправляти, пакувати в коробочку. Якщо кожна лялечка в мене запакована в подарункову коробочку. І відправляю по всьому світу. В неї єдинорожка, наклеєчка на платічку. Ось така красота. Бо дівчинка любить єдинорожків. І в неї тут. Ось така в нас чудова вечеря. Хотіла сказати шикарна, але скажу чудова. Кукурузка, стейк свини і салатик. Вірочка в мене. До речі, завтра Яска наша приїжджає, вона в таборі на зборах спортивних з художньої гімнастики. Так що у нас сьогодні остання вечірка вдвох. Завтрашнього дня вже буде повноцінна сім'я. Мати якусь кечку? Так, друзі, хочу вам показати лялечки свої новесенькі, які я пошила. Дивіться, які красуні. Вони зараз в наявності, кому цікаво, можете замовляти. Сторіночку інстаграм з лялечками я вам залишу під відео. Ось такі вони красуні. Це Dior, а це Шанель. Лялечка. Шанель йде з русявим волосечком. Таке поєднання гарних кольорів. Мені подобається. Такий ніжний мантул з фіолетовим. Сіренький, рожевенький. Ну, класна. Тут така наклеєчка. Шанель парфуми. А ось ця з рудим волосечком. Він такий русяво-рудий, теж дуже гарний колір. Взуття в неї шкіряне. В таких рожевих відтіночках вона більше в ніжних. І тут Dior. Шапочки у них такі літні. Ось так. Якщо кому цікаво, пишіть або під відео, або на мою сторінку інстаграм. Всі ссилочки будуть під відео. Вони зараз в наявності і в продажі. Наша Яська вже приїхала з табору. Красуня. Татко приготував нам такий обід класний. Це рибка. Татка би показала, але він у нас... Дома ходить в трусах постійно, так що перепрошую. У нього така сама тарілка. Смакота. Усім смачного, хто зараз їсть. Як ти, доця, як тобі відпустка? Відпочила? На цілу зиму. Так, з Яською гуляємо. Вона мене просить, щоб її пофоткала. Сьогодні вечір, п'ятниця. Вона приїхала з табору, і я йду її фоткати. До речі, я так сьогодні вдягнута. У мене такі класні шорти. Зараз такий піджак новий. Топ, який всім сподобався. Топ в Нью-Йоркері купляли, кому цікаво, там вроді би завезли нові. Дивись, покажи знала. Людям, які в нас гарне небо, які в нас гарний захід. Показує. А там захід сонця. Я Ніна. І будемо її зараз фотографувати. Купили, до речі, Ніні такі самі джинси, як мені, тільки на два розміри менші. У мене 38, а в неї 34. Куртка моя, до речі. Але це так... наша. Наша. Дуже класно сюди пасує.